нашого зазвичайного Шенько. Так, стоп. От хто це писав? Хто це писав? Гірше за сценарій нашого аніме може бути тільки американська версія Sailor Moon. Луна матроски! Моя душа поета не витримає цього. Ну ж вдар на мене хтось! Геніальна ідея! Добре тобі! Та ні, ти не розумієш. Ось, на сценарій, почитай! Та ні, краще не читай. Все, я все беру в свої руки. Що береш? Та ні, ну тебе. Сценарій. Хто ж має визначити головну героїню та й придумати закінчення нашому аніме? Асистент, гітару мені. Дорогі хлопчики та дівчатка, брати, сестри, руці, матері, чоловіки і жінки, слухачі, неслухачі, глядачі, підглядачі, журі, учасники, любителі, професіонали, любителі аніме і ще більше любителі аніме. Сьогодні я повім вам історію. Історію вірності та непідвладних поворотів долі. Історію байдужості і пристрасті. Історію простого та ні, анімешного кохання. Даруйте нам недоліки пера, всі хиби виправить старанна гра. Епізод перший, трагічний. Адже вірна подруга і вірний охоронець нашої Кірісакі, чарівна Цугумі, вирішила, що це найкращий момент дізнатися в коханні до раку. Супер! Цього не було в сценарії! Раком! Пробачте, музики.
так довго приховувала свої почуття до вас. Але зараз настав мені час зізнатися. Я вас люблю. Та я не можу того сказати! Я не зрозуміла, чого це ти вирішив, що головна країна Кріса Кена Надера? Другий, ліричний. Як у Маріки. Ну ладно, епізод третій, еротичний. Діва особа не постраждала.